Вітаю у студії 12-го. Наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті. І ми далі інформуємо вас про актуальні, а головне, перевірені новини з життя України і Волині, зокрема. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина. І спершу коротко про найголовніше. МАГАТЕ перевіряють українські атомні електростанції. Не тільки орки винні у відключеннях світла. 620 хороших русських за добу. Спершу про хороше. Росія продовжує горіти. На цей раз спалахнуло у місті Балашиха Московської області. Зайнявся торговий центр «Стройпарк», персонал евакуюють. І про хороших росіян. Ще 620 окупантів поїдуть додому в мішках. Окрім того, за добу наші захисники перетворили в металобрух 24 танки, 8 бойових броньованих машин та купу іншої техніки. Втім, ворог не втрачає можливості завдавати удар українським землям. Окупанти вночі гатили по Дніпропетровщині, випустили близько 30 снарядів. За інформацією голови облради Миколи Лукашука, з градів та ураганів були по Нікополю та Марганецькій громаді. Люди, на щастя, не постраждали. Попередньо суттєвих пошкоджень інфраструктури чи житлових будинків немає. За добу окупанти вбили одного цивільного на Донеччині та ще трьох поранили. Про це повідомив голова військової адміністрації Павло Кириленко. Вбитого знайшли у Великій Новосілці. Щодо Маріуполя та Волновахи, то там, кажуть, точно кількість жертв наразі встановити неможливо. Окрім того, окупанти вдарили ураганами по місту Гірник на Донеччині. Російські снаряди влучили по центральній частині міста в районі продовольчого ринку. Двоє загинули та ще 10 людей отримали поранення. Їх доставили в лікарню. Російська армія використовує мирне українське населення як живий щит. У Генштабі ЗСУ повідомили, що у селищі Троїцьке на Луганщині окупанти розміщують військову техніку та облаштовують вогневі позиції поблизу житлових будинків, де проживає цивільне населення. Тим часом у Білорусі військову техніку перекидають ближче до кордону з Україною. Це відбувається нібито в рамках так званого регіонального угруповання військ Білорусь. Перша колона вирушила з району полігону Обус-Лісновський у бік полігону Брестський, що у Брестській області. Йдеться про 24 одиниці військової техніки. І в той же час в Американському інституті вивчення війни припустили, що Білорусь навряд чи вторгнеться в Україну через внутрішню динаміку в країні. Серед аргументів назвали те, що Лукашенко усвідомлює, що участь у війні підірве його авторитет як лідера суверенної країни, що білоруські війська не зможуть досягти значного оперативного успіху і що наступ не зможе перерізати українські логістичні лінії на захід. Погода цими вихідними нагадала нам, що не лише окупанти можуть залишити нас без світла. У деяких районах Волині масові знеструмлення. Таку ситуацію спричинила негода, повідомляють енергетики. Адже є значні обриви лінії електропередач та повалені опори. Відтак без світла залишилися окремі громади Камінь-Каширського та Ковальського районів. Найбільше постраждали електромережі на території Ратнівської та Любомельської громад. Наразі енергетики працюють над відновленням електропостачання. Водночас на Волині продовжують застосовувати графіки планових відключень. Познайомитися із ними ви можете на нашому телеграм-каналі. У той же час в «Укренерго» розповіли, що вже вдалося відновити більшість генеруючих потужностей в країні. Але руйнування внаслідок російської ракетної атаки 5 грудня ще не дозволяють використовувати ТЕС повною мірою. Здатність теплоелектростанцій виробляти електроенергію все ще не повна і залишається нижчою, ніж та, яку мали на початок тижня до першої масованої атаки. Потрібен додатковий час, щоб відновити свою роботу, і через складність пошкоджень роботи тривають довше та ускладнюються ще й поганою погодою. А от із розподільчими мережами ситуація значно складніша. Як повідомив голова «Укренерго» Володимир Кудрицький, про повне відновлення сектору можна буде говорити не раніше, ніж із весни. Експерти Міжнародного агентства з атомної енергії перевірили українські атомки. Їхні експерти працювали на Рівненській, Хмельницькій та Південноукраїнській АЕС. Як пояснили в МАГАТЕ, мета цих місій – надання допомоги Україні щодо ядерної безпеки та захищеності атомної енергетики.
На Рівненській АЕС завершилася місія МАГАТЕ. Робота організації стосувалася надання допомоги Україні у сфері ядерної безпеки та захищеності АЕС. Основна мета – оцінка ядерної безпеки об'єкту, фізичного захисту, системи аварійного реагування, а також оцінка потреб АЕС в наданні технічної допомоги. Місія вона була організована за запитом України, уряду України, національного регулятора та МАГАТЕ. Ми впродовж 3 днів плідно попрацювали з експертами, були обговорення, зустрічі, інтерв'ю з персоналом, з керівництвом станції, були обходи, огляди як майданчику АЕС, так і зовнішніх об'єктів. Найважливіше – це оцінка ядерної безпеки в умовах військової агресії, військового стану. Під час візиту експерти провели аналіз стану функціонування системи обліку та контролю ядерних матеріалів, оцінили стан обладнання радіаційного контролю на проммайданчику та поза його межами. Також провели заходи з протиаварійної готовності та реагування. На підсумковій нараді представники МАГАТЕ обговорили проміжні результати місії, відзначили позитивні практики та запропонували заходи для вдосконалення безпеки електростанції. Є питання по наданню технічної допомоги, ми розглянули ці питання, обговорили перелік необхідного обладнання, який МАГАТЕ буде розглядати для постачання на наш майданчик. Загальний висновок, який озвучили експерти, жодних проблем з ядерної безпеки на рівні СКС не знайдено, їх немає. РАЕС продовжує свою роботу в звичайному стані, в звичайному режимі. І МАГАТЕ хоче підтримувати такі стосунки в подальшому з Рівненською АЕС. Міжнародні експерти високо оцінили роботу енергетиків Рівненської АЕС. Вони відзначили, що незважаючи на складні умови, в яких доводиться наразі працювати, атомники демонструють професіоналізм та високий рівень самовіддачі. Генеральний директор та фахівці РАЕС подякували експертам за роботу. На жаль, досвід, який сьогодні здобуває Україна, дається в дуже важкий спосіб, але переконані атомники. Спільними з європейськими колегами зусиллями ми зможемо зупинити ворога і повернутися до мирного життя. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Нові санкції проти кліриків Московського патріархату. Продовження історії про несправедливий розподіл електроенергії на Ковальщині. «Укренерго» планує вдвічі підняти тарифи на електроенергію. З нового року тарифи на світло в Україні можуть злетіти більш ніж удвічі. «Укренерго» пропонує Національній комісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановити вищі тарифи у 2023 році. Нині мегаватт коштує 345 гривень, енергетики ж пропонують підвищити ціну до 636 гривень. Про це повідомили на сайті компанії, де також пишуть, що збільшення тарифів торкнеться бізнесу. Зазначають, що основна причина цього – руйнування енергетичної інфраструктури. Через це суттєво зростає фізичний обсяг робіт та їхня вартість. Зростання витрат на сировину, паливо та матеріали, а також збільшення видатків на капітальні інвестиції та оплату праці. Результатом цього підвищення стане зростання цін на більшість товарів. Тобто населення відчує цей крок побічно. Утім, остаточне рішення прийматиме Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Днями 12-й канал розповідав про критичну ситуацію, яка склалася з електропостачанням Ковальського району, а також про підприємство «Верба-ВВ», яке за неофіційною інформацією, завдяки корупційним зв'язкам, ймовірно, споживає значну частку електроенергії, виділену на район. Тоді наші журналісти зазначили, це підприємство пов'язане з відомими на Ковальщині унігами, люстрованим посадовцем СБУ Віктором Унігою та його сином Олегом, який також є депутатом Ковальської міської ради та балотувався на посаду міського голови. Сам Олег Уніга став активно заперечувати свій зв'язок з Вербою. Втім, журналісти видання «Волинська служба новин» з'ясували нові подробиці про бізнес родини Олега Уніги.
Днями 12-й канал розповідав про критичну ситуацію, яка склалася з електропостачанням Ковальського району, а також про підприємство «Верба ВВ», яке за неофіційною інформацією завдяки корупційним зв'язкам, ймовірно, споживає неадекватно великий об'єм електроенергії. Тоді наші журналісти зазначили, це підприємство пов'язане з відомими на Ковальщині унігами. Люстрованим посадовцем СБУ Віктором Унігою та його сином Олегом, який також є депутатом Ковальської міської ради та балотувався на посаду міського голови. Депутат міськради Олег Уніга натомість заявив, що він жодного стосунку до деревообробної фірми «Верба ВВ» не має і звинуватив 12-й канал у поширенні неправди. Я хочу офіційно заявити, що це повний фейк, ця інформація не відповідає дійсності. Я не можу відповідати і коментувати дії і третіх осіб і відповідати за підприємства, до яких я не маю відношення. Втім, журналісти Волинської служби новин з'ясували нові подробиці про бізнес родини Олега Уніги. У розмові з журналістами Олег Уніга знову повторив, що ні він, ні його батько не має жодного стосунку до підприємства «Верба ВВ». А ви взагалі не дотичні до деревообробної промисловості, чи все ж таки? Взагалі не дотичний, і я до цього підприємства, кажу відверто, чесно, я і мій батько, якого згадали, ми до цього не маємо ніякого взагалі відношення. Волинська служба новин з'ясувала, що офіційно власницею та керівницею «Верби» є Тетяна Полячук, яка справді не має стосунку до родини Уніги. Проте, якщо заглянути в історію підприємства, то першим засновником та бенефіціарним власником був Місюра Володимир Васильович. Він – племінник звільненого в результаті люстрації заступника голови СБУ на Волині Віктора Уніги. До речі, час реєстрації бізнесу – 2014 рік – припадає на звільнення Уніги старшого зі служби. Відповідно, фірма «Верба ВВ» точно не є геть сторонньою цій родині. Тож журналісти ще раз зателефонували Олегу Унізі, аби поставити декілька уточнюючих питань. Ви там в відео наголошуєте, що ваша сім'я не має відношення до цього підприємства «Верба ВВ», але я дивилася по реєстру, там перший засновник Місюра Володимир Васильович. Наскільки я розумію, це ваш двоюрідний брат. Так, да, це мій горіч, це не те, що там, сім'я має навазі там батько, дружина. Це горіч, воно займає вже тобі на цього років 15, мабуть. Я ж не можу. Тобто родичі все-таки мають відношення, просто не батько, так? Це ви мали на увазі. Батьків, сестер, родичів дуже багато. За родичі не казали, що сім'я моя немає. За родичі можна. А двоюрідний брат це не сім'я, вони є близькими такими. Ми всі вихідного свята, щоб перетікаємося, спілкуємося, але що я, наприклад, їхнім бізнесом займаюся, це точно там неправда, чи там ще якось, не знаю, там має якесь відношення. Окрім офіційних реєстрів, про те, що «Верба ВВ» не чужа Олегу Унізі, розповідають і місцеві підприємці. Кажуть, неодноразово домовлялися безпосередньо з Олегом Унігою про купівлю палетів та піддонів, які виготовляє це підприємство. У мене є один знайомий бізнесмен, який каже, що домовлявся про палети з цієї «Верби» саме з вами. Якщо ви не маєте від... Не знаю, та є, можете до мене набрати, там хоче пелети, як я їх направляю там до, не знаю, там до межі, які не маєте, будь ласка, це нормальне явище, наприклад, до вас дзвонить, наприклад, хочу купити, не знаю, наприклад, вашу сестри чи брата бізнес, не знаю, помідорів образно, каже, я хочу там купити чи брати помідори, то я за що ви кажете, ну от, там, замовляти, допоможете йому, ну, то я не знаю, там, мені ж допомагає, там, хто звертається, ну, ясно, що я... Їхка направити, Я, могло таке бути, зрозуміло. Ну, а то, що там я там займався, я там взагалі не працюю, і не знаю. Зазвичай, коли до мене дзвонить, по тим питанням якісь прияти бідони, то я направляю там, є людини відповідні, які називаються менеджери, я даю контакти, і можливо, якісь були такі моменти, що я там цікавився тим інформацією. Олег Уніга, попри те, що відхрещується від підприємства, детально пояснює ситуацію і стверджує, «Верба ВВ» не краде електрику. Послухайте самі і зробіть висновок. Чи може бути настільки поінформована в деталях роботи підприємства «Верба ВВ» людина, яка стверджує, що не має до нього жодного стосунку? У нас зараз не працює на повну потужність, бо там постійні перебої з електроенергії, і вони просто там зараз їх немає, бо це експортне електронне підприємство, а я зараз замовили, і ви там працюєте, можна і тільки 20-30 своїх. Ви точно не можете споживати там 2 мегаватт. Ну, як 2 мегаватт, це ж
Святої Великопотужниці, не знаю, це має бути, ну, якийсь завод, що це споживав. А де ж там ці страги, якісь там лампочки, там сидяться, ну, це лампочки, їх там, своя, світлища батареї, своя, ну, своя смока, яка акумулює, ну, електроенергію є, плюс їх є генератори, там, дуже потужні, того не собі, ну, це їхнє право. У розмові з журналістами Олег Уніга раз по раз наголошував – зараз дуже непростий час. Не варто під час війни сваритися і з'ясовувати стосунки. Всі сторони повинні зробити максимум можливого, аби ковальчани отримували більше електрики. Погоджуємося з цією тезою. Однак сумлінна робота бізнесу в такий час – не менш необхідна умова для того, щоб країна і її громадяни переживали цей непростий час трохи легше. За пропаганду руського міра і антиукраїнську діяльність. Проти ще 7 діячів Української православної церкви Московського патріархату запровадили санкції. Про це йдеться в указі президента України від 11 грудня. Ці санкції передбачають блокування активів, анулювання отриманих ліцензій, позбавлення державних нагород і не тільки. Відомо, що під санкції потрапили 4 митрополити – Запорізький, Мелітопольський, Луганський, Алчевський, Бориспільський, Броварський, Чернівецький і Буковинський. А також настоятелі Свято-Успенського собору у Херсоні та Свято-Савинського чоловічого монастиря у Мелітополі. У списку також і вікарій Горлівської єпархії УПЦМП. Знай наших. Волинський волонтер Олександр Мазурок отримав 3 нагороди. Першу – за сприяння ЗСУ від міністра оборони Олексія Резнікова. Другу – за сприяння війську від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І третього – за волонтерську діяльність від командувача військ оперативного командування «Захід» генерал-майора Сергія Літвінова. Ці нагороди волинянину присвоїли наприкінці листопада, а нині вони вже дісталися до свого власника. Волонтер зазначив, що ці нагороди дуже цінні для нього. Втім, заслуговує їх і його дружина Олена. Адже вона, за словами чоловіка, 6 років була надійною опорою і підтримувала його від початку війни. Від сьогодні на Ягодині для вантажівок працюватиме Є-черга. Наразі це один із найбільш завантажених пунктів пропуску. І аби зекономити час, водії фур можуть зареєструватися у сервісі і відстежувати чергу онлайн. Окрім того, у Мінцифрі обіцяють, що система автоматично надсилатиме сповіщення на телефон з приблизним часом перетину кордону. Очікувати його керманичі зможуть у зручному для себе місці. Відомий британський вуличний художник Бенксі продасть 50 своїх робіт, щоб зібрати гроші для гуманітарної допомоги Україні. Про це митець повідомив у своєму інстаграм. Він хоче придбати 2 машини швидкої допомоги та автомобілі підтримки. Цей транспорт потрібен на Донбасі для евакуації людей з інвалідністю, людей похилого віку та поранених серед цивільного населення. Також на зібрані гроші закуплять генератори, газові обігрівачі та світильники на сонячних батареях для українських громад, які залишилися без електропостачання взимку. Цьогоріч митець приїздив на Київщину і в різних містах області. Артист намалював аж 7 графіті. Поки це вся інформація, ми ж продовжуємо тримати стрій на інформаційному фронті, і вже у наступних випусках ми розповімо вам ще більше цікавої інформації. Тим часом не забувайте, щоб переглядати усі наші матеріали, ви можете на YouTube-каналі «Новини 12», ставте вподобайки і обов'язково діліться власною думкою у коментарях. І не забувайте про власну безпеку, бережіть себе і ваших близьких, і до зустрічі невдовзі.